23 серпня у селі Динівці Новоселицького району на Буковині відкрили відреставрований млин, який місцеві жителі збудували тут ще у 18 столітті. Його відновлюють уже втретє. Для відновлення старовинного млина використовували натуральну деревину. Окрім автентичного та охайного вигляду, він має ще й сучасну нічну підсвітку та фотозони. До того ж, вітряк позначать на картах. Google.